Олег Сенцов, Олександр Кольченко та Сервер Мустафаєв. Про можливе звільнення саме цих трьох політичних в'язнів Кремля домовлялися напередодні лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, президент України Петро Порошенко та президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Про підсумки перемовин нашому телеканалу повідомив лідер кримських татар. Про свободу всіх незаконно засуджених українців, які зараз відбувають покарання у колоніях Росії та окупованому Криму, поки не йдеться, заявив Ердоган. Але пообіцяв, протягом тижня говоритиме з Путіним про долю перших трьох з російського списку політв'язнів. Сказал, что у нас на стенках 74 человека разных национальностей, более половины из них крымские татары. Но мы, конечно, добиваемся освобождения всех, потому что все они патриоты Крыма, нашей страны. Он сказал, можете какие-то имена назвать. 2-3. Я назвал Олега Сенцова, Александра Кольченко и Сервера Мустафаева. Он записал их. Сразу дал распоряжение своему помощнику: соедините меня с Путиным. Путин вроде оказался в пути, у нас не получилось. Он сказал, в любом случае, в ближайшее время у меня предстоит разговор с Путиным. Посмотрим, как получится, и результаты вам сообщим.